команда «Ексклюзив Опера Проджект» спільно з рестораном «Сінатра» презентує для вас музичний перформанс «Опера Дінер Найт». Подія зараз дуже популярна в багатьох країнах світу. Саме через те, що поєднює в собі якісну музику, стильові танці і вишукану кухню. Спеціальний гість вечора – шоу-балет «Best Entertainment Team». Не пропустіть, вже 6 травня у ресторані «Сінатра». Початок о 19:00.